Доброго дня, мене звати Артем. Я є лектором Київського бранчу 15 на 4, де читаю лекції в основному по своїй прямій спеціальності ядерна енергетика, ну і пов'язаним з цим речем. І сьогодні я вам привіз одну зі своїх недавніх лекцій про мирні ядерні вибухи. Для початку питання. Для чого нам необхідні вибухи от в мирному житті? Дурне питання насправді. Ми всі з вами любимо вибухи. Ми заради них ходимо в кінотеатри дивитися на фільми. Ну і пові... ну, я думаю, це кожен з вас вважає, що це круто. Думаю, коли ти стої... стоїш і за спиною в тебе робиться великий бадабум, і ти такий і ідеш на зворушний, а в тебе в голові. Боже, як це було круто! Насправді ні. Вибухи в нас застосовуються для досить прозаїчних речей, таких як екскавація ґрунту, руйнування будівель і так далі. Просу, просу, Просунулося саме мирне використання вибухів завдяки динаміту. Це, це була створена перша нормальна вибухівка з часів чорного пороху, та завдяки його батечку Альфреду Нобелю. Ну і в принципі, саме от, застосування в мирному. Ру Руслі динаміту для нас набагато зрозуміліше, тому що ну, от, всі думаю, ми бачили ці червоні динамітні шашечки, ми їх асоціюємо більше е не зі зброєю, а з мультиками або петардами або роботами в шахті. Ідея використання ядерних вибухів для тих же самих мирних цілей витала в повітрі з того, з того самого моменту, коли був здійснений перший ядерний вибух. Власновочний зображений на слайді, це Трініті у 1945 році під лос аламосом але про це почали дійсно говорити якось більш-менш публічно, лише починаючи з року 53-54, спочатку в Радянському Союзі, а потім і в США. При цьому виділялися три можливих використання ядерних вибухів в мирних цілях. Перший це підземні або камуфлетні ядерні вибухи, при яких в нас немає викиду матеріалу назовні. Але у нас тим не менш от я, так приблизно утворюється порожнина після ядерного вибуху в землі. І тут утворюється зокрема от така от структура, яка називається в літературі чимні з англійської димохід. Тобто утворюється отака от от довга трубка, така от довга трубкоподібна структура, всередині якої знаходиться перебита порода. І, і певні певне застосування тих чи інших ядерних вибухів, в тому числі воно пов'язане саме з утворенням з утворенням або не утворенням цієї структури під землею. Я я буду оце слово чимні регулярно вживати в наступних слайдах. Другий вид мирних ядерних вибухів це вибухи на викид. Красномовно. Ну я думаю, зрозуміло для чого що вони роблять, вони викидають великі маси ґрунту та порід, і вибухи для наукових цілей. For science. Першніше перейду вже до конкретних прикладів. спонсор цієї лекції МАГАТЕ, Міжнародна організація з атомної енергії. МАГАТЕ We don't want to set the wall on fire. but we do. Першим спочатку ми розглянемо підземні ядерні вибухи. От це це приклад використання цієї от структури чимні для інтенсифікації видобутку нафти та газу з не дуже інтенсивних родовищ. В даному випадку у нас ця от структура чимні вона виконує в нас роль дуже великої власне власногорчі скважини, за кої ми будемо викачувати на нашу нафту або газ, і це може значно збільшити рівень виробництва. Ну, от одним з таких перших експериментів по цій темі був в Сполучених в США в 1967 році потужність заряду 29 кілотон. Тобто він був проведений на глибині от, приблизно 4250 футів. Да, це фути. Пуп. Господи, коли вже американці на метричну систему. І, і були отримані досить хороші результати. Вгадайте, де на цьому графічку пройшов ядерний вибух. Я думаю, зрозуміло, що це приблизно було ось тут. І відразу ну, і, і, і після того, як був проведений ядерний вибух і, і почалося використ... ну, добування газу, тобто це для порівняння добування газу зі скважин, які розробляли звичайними методами. І різниця дійсно вражає. Звісно, там, оскільки це все ще був експеримент, проводилися і наступні, для того, щоб подивитися, а як там воно буде. Але. Не все там вийшло так гладко, як хотілося, про це буде згодом. Наступне використання мирних ядерних вибухів під землею це створення сховищ для корисних копалин, таких як нафта, газ, бензин, ядерні відходи. Насправді це корисна копалина, але це тема для окремої лекції. Ну тут, зокрема, для прикладу, це камуфлетний вибух в солі в Радянському Союзі 3,1 кілотонна. Утворилася така от еліптична порожнина, оскільки ця от конфігурація чимні її утворення залежить, по-перше, від типу матеріалу. Сіль достатньо щільний матеріал, тому в ній цього не відбувається. А також від глибини залягання. Чим більша глибина залягання, тим більша ймовірність того, що воно буде саме в формі оцій от конфігурації трубкоподібної. Ну, Об'єм цієї порожнини був приблизно 14 тисяч кубометрів. Щоправда, 10 тисяч було заповнено водою, і тому не вийшло використовувати його саме як, можливе, саме як можливе сховище для тих чи інших видів корисних копалин, але принаймні люди спробували. Я думаю, багато з вас чули про сланцеву революцію, про те, як це воно все класно робиться. Там сланцевий газ, сланцева нафта. Насправді, сланцеву нафту в принципі можна було добувати ще в 70-х, от приблизно за таким методом. Насправді там трошки складніше. А саме, у нас знову ж таки, після підземного ядерного вибуху утвориться, утвориться досить значна порожнина з перетрощеного сланцю, який, власне, горче в собі містить наші бажані вуглеводні. Що ми робимо? Ми нагнітаємо туди повітря під тиском і підпалюємо. Оцю штуку воно загорається, у нас вигорає надлишковий карбон, а продукти згорання, в яких містяться цікаві для нас вуглеводні, грубо говоря, наша, наша нафта, вони в нас спускаються нижче, внаслідок конвективних рухів, і до відповідно нашої труби, за якою ми за якою ми і відкачуємо наші ці продукти згорання, для того, щоб ми їх могли відповідно ти чином сепарувати, розділити і отримати необхідні нам, необхідні нам вуглеводні в складі нафти. Ну, тут тут показується про те, що в нас повітря поступає в, а вже наша безпосередня нафта поступає назовні. В принципі, Таким же самим способом можна добувати мідь. Тільки, тільки сюди заливається кислота, яка буквально протравлює перебиту породу. При ну це використовується зокрема, коли нам не вигідно цю мідь добувати від, ну, відкритим чи закритим методом, тобто довбати кар'єр або копати шахту. І тоді знову ж таки ми протравлюємо цю кислоту і отримаємо насичену ну, говоря, розчин насичений солями міді. Потім ми цей рослин знову ж таки відкачуємо, і тут у нас знаходиться на, місці, на цьому місці басейн з кислотою, і ми тут можемо розділити сухий метал окремо, кислоту, ми можемо окремо регенерувати її і знову залити, щоб вона продовжувала нам витравлювати нашу необхідну мідь. Мирні ядерні вибухи можуть зробити вашу енергетику зеленішою. Див... Це звучить дуже дивно, але це так. Зокрема, це може робитися за рахунок створення оцих от підземних порожнин біля місць, де магма достатньо близько підходить до поверхні землі. За рахунок, то... за рахунок досить високої різниці температур вгорі і внизу, тут можна по факту залити його водою і отримати от реально природній парогенератор, де оці тріщини в породі будуть виконувати функцію теплообмінних трубок. Нагріваючись від надр землі, а потім у нас, у нас утворюється пара. або там, ну, Я думаю, все-таки пара, простіше не треба морочитися з двохконтурністю в даному випадку. Яка в нас подається на турбіна, турбіна крутиться, електроенергія мутиться і так далі. Тепер перейдемо до ядерних вибухів на викид. Ну, от, Зокрема, була така дуже вес... Ну, от, Що можна зробити з ядерним вибухом на викид? Правильно зробити яму. Якщо ми ям зробимо багато підряд, у нас вийде канал. Ну от американці так почесали голови і подумали, а давайте зробимо панамський канал номер 2 А як ми його зробимо? А давайте підірвемо там купу ядерних зарядів. Ну от зокрема, планувалося тут, можливі були місця тут прокопати, отут, ну тут от, прокопати звичайними. Ну, пунктирна штрихова лінія це прокопування звичайними способами. А а ціла лінія це у нас прокопування методом ядерної екскавації. Ну от по цьому маршруту була проблема, тому що внаслідок характеристики породи. Сталося так, що там якраз ядерна екскавація працювати було набагато гірше, і тому було вирішено копати там звичайним шляхом. Для того, щоб прокопати новий панамський канал, планувалося використовувати заряди потужністю від 300 кт до 2,5 мегатонн. А сумарна потужність всіх використаних зарядів мала становити порядка. 12,5 мегатонн. мегатон ну для порівняння найпотужніший ядерний заряд підірваний людством мав приблизно 56 мегатонн. Тобто, це далеко не межа. Отак От мав би виглядати наш ядерний, наш, наш ядерний панамський канал, по якому плавали б наші кораблі. Вважалося, ну, вважалося, що ядерні заряди будуть розміщені неоднорідно, для того, щоб при вибуху з неоднорідного ландшафту можна було створити більш-менш однорідний канал з однорідною глибиною, щоб спростило судноплавство і не треба було б там гратися з тим, що там десь докопувати або ще щось робити. Звісно, цей проєкт в життя не був втілений. Інший, інший проект також на жаль або на щастя не втілене в життя. Це був проект штучної бухти біля мису Краудрен на півночі західної Австралії. Тут планувалося 5 200 кілотонних зарядів, які б утворили отаку от достатньо довгу і неглибоку бухту з потужними берегами з максимальною висотою до 30 метрів. Де кораблі могли б спокійно перечекати бурю або можна було побудувати порт? Ну, ж таки, цей проект також не був втілений в життя. Також за допомогою ядерного вибуху на викид можна було б створити штучну дамбу досить дешево і сердито, і більш-менш і. І це було досить просто. Тепер перейдемо до національних проєктів. Ну, в принципі, було лише дві держави, які займалися темою мирних ядерних вибухів. Ще там була трошки Франція, але вони далі там, пари підземних ядерних вибухів у себе в Сахарі не заходили. Ну, от, зокрема, в США мирні, програма мирних ядерних вибухів називалася Операція Плауша». Вона складала 27 вибухів на, на території трьох штатів США протягом часу з 1957 по 1973 роки. Ну, тут, от для прикладу, кратер від досліду Седна об'єм цього кратеру становить близько 5 мільйонів кубометрів. Тобто бадьоре таке озерце, правда? Ну, тут от для, в, в кружочку тут у нас знаходиться грубо говоря, фургон від грузовика. Це інший американський ядерний вибух, перший підземний гном. Оце, власне говорячи, в нас людина, яка стоїть от всередині оць, цього чимені трубкоподібного. Це от у нас перебита порода, яка в нас утворилася після ядерного вибуху, і дах відповідний. Це експеримент Рулісон, який проводився в 1969-му з зарядом потужністю в 40 ктивого еквіваленту. Фішка була в тому, що це був також дослід таких, як і газбаги на інтенсифікацію видобутку газу. Але коли були отримані перші зразки, то люди трошки скривилися, тому що газ був настільки радіоактивним, що його аж ніяк не можна було пустити до людей в домівки. Більш того, ну піднявся досить серйозний, як якби сьогодні сказала, хайп навколо цієї теми, тому що як же це так в кожну американську родину буде приходити радіоактивний газ. Are you fucking kidding me?! Тому в 1973 році програму Plowshare згорнули як неперспективну, в тому числі і внаслідок цього неприємного інциденту. Вони там щось намагалися дивитися ще в 2005 році, ну от на місці проведення експерименту Рулісом, але, по-моєму, результатів у них вдалих так і не було. А тепер вгадайте мені, будь ласка, єдину країну, яка реально використовувала ядерні вибухи в промисловості. Правильно, Радя Союз Радянських Соціалістичних Республік в рамках програми номер 7 провів більш ніж 100, 124 ядерних вибухи на території СРСР з 1965 по 1988 роки. І з цих ядерних вибухів. Два було на території України. Перший це Факел в Харківській області, 1972 рік, потужність 3,8 кто. Там якраз в Харківській області було знайдено досить перспективне джерело газоконденсату, його почали розробляти, але внаслідок інциденту стався викид, власне говорячи, фонтану газоконденсату, він загорівся. Таким чином, ми отримуємо здор... Здоровецький палаючий факел прямо посеред Харківської області. Ну, що з цим робить? Вирішили, треба було якось його загасити, і для цього було вирішено використати ядер... підземний ядерний вибух. Це було викликано тим, що свого часу було успішно декілька років тому використано детонацію ядерного заряду для перекриття скважини Урта-Бурлак в Узбекистані. Ну і було вирішено застосувати цей самий принцип тут. Е, е, наказ підписали особи на підписав особисто Брежнєв. на охороні цього місця проведення ядерного вибуху були залучені виключно підрозділи КДБ СРСР та спецпідрозділи МВД з Москви. Ж, е, жодного українського підрозділу тут не було. На відстані. Що 3, 4 і 8, і 5 кілометрів, якщо не помиляюсь, були розміщені клітки з курями, козами та вулики з бджолами. Ну, ми тут, типу, все одно робимо ядерний вибух, давайте заодно й над тваринами проведемо. Ну не пропадать же добро, ну серйозно. А в 500 метрах від місця проведення ядерного вибуху знаходиться село Першотравневе. Звісно, звідти людей відселили тимчасово. А у 8 кілометрах проходить траса Сімферополь-Москва. Трасу, по-моєму, не перекривали. Ні, вони, ну, тобто, в принципі, можна було сказати, що вони викликали якесь там страшне радіоактивне забруднення. Ні-ні. ні, ні. Вони просто нічого не вийшло. Вони просто не змогли перекрити ту нещасну скважину, і потім вони, як дурні, її чи не півроку обкопували до тих пір, поки вони її дійсно не загасили традиційними методами. Ну... Другий ядерний вибух на території України це був кліваж в Донецькій області 89-му році. Такий маленький заряд все на все 300 тонн в тортиловому еквіваленті. Проблема була в тому, що на шахті Юний Комунар були досить часті викиди породи внаслідок перенапруження в породах, для того, щоб це напруження зняти. Було вирішено застосувати ядерний вибух. Його провели там, на глибині близько 900 метрів, воно рвануло, і дійсно напруженість пород зменшилася, і кількість нещасних випадків на цій шахті упала. А рівень радіаційного забруднення був приблизно в рамках норми. Ну і, звісно, були певні підозри, що, мовляв, коли шахту затопить і ця вся гадость потрапить людям в ґрунтові води або в артезіанські джерела, то потім всім того буде не дуже солодко, але нібито все обходиться. Поки. Я зазначав про, про використання вибухів в наукових цілях, але про них там особливо нічого не сказав. Ну, тому що там нейтральні досліди, отримання важких елементів, сейсмічні досліди. Але проблема полягає в чому раніше для того, щоб зрозуміти, що робиться під час ядерного вибуху, треба було ядерний вибух провести. Тобто, ми такі. Приходили ядерні фізики до перших осіб держави і сказали, коротше, нам тут треба провести досвід. Давайте ми зараз тут 10 ядерних бомб жахнемо. А так як для них це було питання простижу, давайте 20. І вони такі: У! -у, -у! Знаєте, оці окуляри для вечірок, і, і давай собі робити яскраву ілюмінацію ядерними вибухами. Зараз же ядерні боєголовки, ти їх, по-перше, знайди. По-друге, це дорого, це небезпечно. І у нас є купа засобів для моделювання, всякі там джанти, МСНП, тисячі їх. За наявності більш-менш нормального кластера це все можна нам набрати за рахунок там, якихось нещасних 2-3 мільйонів рядків коду. І, відповідно, сучасні ядерні фізики 90% часу займаються тим, що вони пишуть код, 10% часу вони займаються тим, що роблять презентації. Так і живемо. На цьому я закінчу свекцію. Дякую за увагу. <плес> Якщо є якісь питання? Останнім часом новини показують дуже часто Корейський півострів і особливо Північну Корею, так, як каже Дональд Трамп, там живе Рокетмен і так далі. Але питання полягає в чому? Там нещодавно було зафіксовано. Був зафіксований землетрус, здається, амплітудою у балів 5 на Корейському півострові. Багато людей це пов'язали з тим, що Північна Корея проводила. Підземні ядерні вибухи, чи це явище воно поширене, чи воно часте, часто, часто пов'язане із ядерними вибухами підземними, саме землетруси спровоковані, Власне говорячи, ну от коли працювали саме з мирними ядерними вибухами, вважалося, що найбільша небезпека від них це не радіаційна, а сейсмічна. Саме за рахунок, то, саме за рахунок от, постійних землетрусів. До речі, була одна дуже смішна стаття в журналі успіхів фізичних наук про те, що, мовляв, існує певна кореляція між, протому, негативна між, тим, як, між кількістю проведених ядерних випробувань та частотою землетрусів. Тобто, чим більше ми робимо ядерних випробувань, тим менше у нас землетрусів. Насправді це не так, там методологія того дослідження була далека від ідеальної і взагалі то була напівжартівлива стаття, будемо чесними. Але ну, одним з найуспішніших методів зареєструвати дійсно ядерний вибух, це саме є реєстрація сейсмічних хвиль, тому що вони досить добре поширюються. В товщі землі зараз існує мораторій на проведення ядерних вибу... ядерних тестів в... в трьох сферах в повітрі, в землі і в воді. Тобто зараз, в принципі, ніхто це не проводить, ну от, крім північної Кореї, таким чином, в принципі, це, ну, таки, це досить точний метод зрозуміти, а що в них там робиться. Ну, і взагалі, питання наявності ядерної зброї в північної Кореї це окрема. Тяжка проблема з тим, що ну, ну це Північна Корея. Ну вони ж комуняки. Тобто там все складно. Чи якісь питання? А, ну Тут немножко мількало це все. А, по поводу отходов, то тобто, наскільки багато, мало, як ну, як вони проявляють себе, і якщо єсть і как оно єсть, як та перерабатують? То есть, рентабельно Ну, стрінтабільна ліну звуж таке питання, от саме ратому що у нас окремо є питання про ядерні відходи від, від ядерної енергетики і так далі. Це тема для окремої лекції. Я в принципі навіть одну науково популярну статті тебе писав. Це, це окрема весела тема. Про це можна якось поговорити в куларах. А з приводу саме ядерних вибухів, то у нас утворюється, крім того, що вся, всяка б'яка вигляді уламків поділу, яка в нас забрудні. Ну от я приводив приклад експеримент Рулісон, де була дійсно досить велика проблема, що газ, який вони отримали, він був радіоактивним, тому що там були присутні всякі радіоактивні продукти там Єд ксіно ця вся гадость. Плюс є ще інша проблема, пов'язана з явищем нейтронної активації. У нас за рахунок нейтронного опромінення у нас атомів у нас можуть утворитися нові ізотопи, які будуть радіоактивними. Зокрема, якщо в принципі, інтенсивним нейтронним потоком опромінювати залізо, то в ньому буде накопичуватися досить небезпечний радіоактивний ізотоп Кобаль 60-й. Від феруму до Кобальту там небагато йти. Тобто. Тобто, насправді, в результаті вибуху ядерної бомби, в тому числі, в нас може відбутися активація цих от продуктів. Ну, В тій літературі, як, ну, власне говорячи, я готував цю лекцію по магатешному виданню Peaceful Nuclear Explosions 70 70-го року, власне говорячи, саме тому така, така назва лекції. То там зазначалося, що, мовляв, в основному в землі будуть залишатися тугоплавкі радіоактивні елементи, а ті та газоподії не будуть, знову ж таки викидатися в атмосферу, мовляв, розсіюватися. Але далеко не завжди воно так просто. Тобто там, знову ж таки, з того часу ми трохи більше почали розбиратися в цих штуках. І, знову ж таки, набагато акуратніше до цього ставитися. Ще питання? Возможно, вопрос покажется ну, достаточно глупим. Можна совершать ядерні взрывы, не заражаючи ну, большие там, площадят, а, там ну, одна з, одна з, власне говорячи з основних завдань от, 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 згідно розвитку національних ядерних програм, це було саме створення максимально чистих зарядів. Які б які б мінімально забруднювали навколишнє середовище. Ну, на жаль, прогресу в цій області так і не дійшло. Хоча там були намагання, ну, от, ну з приводу там, чистоти, ну не знаю наскільки це чистий від зброї, але ну там про ті нейтронні бомби, основ, основним удар, які, які в основному наносять шкоду за рахунок нейтронного випромінювання. Плюс ще, ну, наприклад, царбомба, от яка от найпотужніша в світі, вона була відносно чистою. Тобто радіоактив всякої радіоактивної бяки після неї залишилося не так багато, як після неприємних штук, пов'язаних з найпотужнішими американськими випробовуваннями, коли мало того, що вони там жителів місцевих атолів так знатно промінили, так вони ще умудрилися, до речі, так заразити японське, японське рибальське судно. Тобто, це ну, досить неоднозначна штука. Ну, поки що. Ну, не, ну, Поки що от чистих ядерних зарядів зробити не вдалося. Це одна з причин, власне, говорить, чому це все діло з мирним, мирними ядерними вибухами прогоріло. Ну, от не вийшло. Ще питання будуть? Угу. Два питання. Суто з цікавості: це: перше, чи використовують ядерні вибухи. ну, чи є такі програми, щоб використовувати їх наприклад на місяць або ну, поза межами землі? І друге питання: чи були? Застосовувані ядерні вибухи в Антарктиді, це от холодних цих широтах, да чи були такі е, прецеденти ну, так з першого питання? Чесно, я не знаю, ну оскільки зараз дуже великий скептицизм іде в принципі щодо ядерних технологій, відповідно про плани використання ядерних зарядів на місяці, ну зараз немає для чого їх використовувати. Хіба що якщо з. Тому що в принципі основне зараз можливе промислове використання місяця це добування гелія 3 для термоядерної енергетики, він добувається з реголіту власне, чи з місячного ґрунту. Там не потрібно великих об'ємів ядерної екс'ємів об екскавації, в тому числі ядерної. А враховуючи те, що на місяці гравітація в 6 разів слабша ніж на землі, то це буде набагато проблематичніше адекватно реалізувати. Таким чином, там малопотужні заряди будуть мати напевне, більшу вигід... будуть більш вигідними, але знову ж таки, я тут не сильно спеціаліст. З приводу Антарктиди, Антарктида це взагалі таке місце, де поки що заборонена будь-яка промислова діяльність людини, в тому числі і з приводу ядерних вибухів. Тобто, ну за таке відразу б дуже сильно надавали по шапці. Тим більше в принципі у кожної країни було своє місце, де вони могли гадати ядерними вибухами. Так, наприклад, в Америці це була пустеля Невада, там, лос аламос красата. Там і так жарко, що там пара ядерних вибухів. У французів це була Західна Африка, їхні там колонії, ну, там Сахара, там нічого немає, навіть бедуїнів. І ті вже з туагерами за ручку взялися і втекли звідти давним-давно. В Радянському Союзі, ну тут їм взагалі там, Нова Земля, там, Сібір, Урал. Зривай, де хож. Там а Казахстан, Семипалатинський ядерний полігон, весь а, ну, чуть ли не світиться вночі, насправді ні. Е, там е, Британія з цим гралася, там, по-моєму, в районі там, Австралії. Тобто у кожної країни були свої якісь певні інтереси, і оскільки Антарктида це зона міжнародно, міжнародної співпраці і міжнародного ж контролю. То бахнути щось в Антарктиді це було наражати себе на дуже серйозну дипломатичну небезпеку. і Ти між ну от, Сенсу в цьому особливо ніякого не було. Ще питання? А по поводу що нагадати, як я говорили, зараз зберігання ядерних відходів має велику проблему. І зараз наш Чорнобиль там чи будується, чи вже добудували сховище. Саме <кління> збирати Україна буде, чи буде збирати з усіх, е... Е, Ну, О, я ж кажу, це тема для окремої лекції. Я в будь-якому випадку якось підготую 15 хвилин про ядерні відходи. Коротше, коротко, в тезах. Там будується ХОЯ-два, сховище, сховище сухого типу для ядерного палива з Чорнобильської атомної електростанції. Крім того, там ще будується цент... Цент... цхоят, центральне сховище відпрацьованого ядерного палива для українських атомних електростанцій, щоб ми наплатили здоровецькі гроші Росії, і куди ми зараз його відвозимо, бо немає куди. Тому що, власне, потужності по зберіганню ядерного палива має лише Запорізька атомна електростанція. А всіх інших було вирішено звозити в зону відчудження, де буде будуватися для цього відповідні потужності. Так, я думаю, що, напевно, на цьому все.